Вітаю вас! Ви дивитесь Одеса Fashion Channel. І сьогодні Нані Сабріні представляє нашій увазі дуже особливе і солодке шоу. Адже у цьому році вона святкує 5 років своєї творчої діяльності. І ця урочиста фешн-подія присвячується усім шанувальникам її творчості. Що сказати, я завжди не можу відвести свій погляд від цих маленьких гарнюнь. Приємного перегляду! L'espoir est un plat bien trop vite consommé et assorté. Нані Сабріні створила дуже яскраві та гарні образи, які доповнили шикарні прикраси від талановитої Віри Танасогло. Свої шедеври вона творить з любов'ю і ніжністю. Головний б'юті-партнер заходу – студія краси 3D Beauty під керівництвом Наталії Голубової. Постановка шоу від продюсерського центру «Муза Фільм» за участю хореографа Анни Турчак. Повітряні декорації і кенді-бар від студії декору «Каблук». Солодкий партнер «Cookie Mania». Печиво на будь-який смак, спечені з великою любов'ю і тільки з натуральних і якісних інгредієнтів. Івент-агентство «Art Event» представляє фотозону «Французький куточок». Фотозона «Ніжність Парижа» належить студії декору «Флорс». Майстер світ дизайну Ірина Івакіна приготувала для гостей солодкі букети. Головний розважальний партнер «Ігор». Роленд. Чарівники з фотоапаратами, фешн-фотограф Владлена Леонтьєва, сімейний та дитячий фотограф Наталія Кучанська та фотограф Юрій Володимиров. Sous étoiles, ça n'est
de ma nouvelle vie. Je suis heureux à l'idée de ce nouveau destin. Une vie à me cacher et puis libre enfin. Enfin, je suis amère, je ne veux réussir, car rien n'est gratuit. Dans la vie, jamais on ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous régaler. Просто невероятный. Нана очень постаралась. Организация на высшем уровне. Очень красивое платье. Фотозоны. Фотозону с шаром для деток, как бы, ну, для фотосессии. Кэнди-бар на сцене. Тоже оформляла гелевыми шариками. Все декорации тоже мои. Нане Сабрине оформляла тоже я. Нане Сабрине пригласила быть режиссером нынешнего показа. Студия направлена на актеров кино и театра. В первую очередь это все, что связано с актерским мастерством, ораторское мастерство. Я очень рада, что на сегодняшний день родители не остаются в стороне, да, от воспитания своих деток и принимают активное участие в том, чтобы их развивать. Сейчас на пике популярности именно ручная техника. Серьги, короны, браслеты, всевозможные тандемы украшений, которые подчеркнут индивидуальность. Эти украшения вы можете носить как в повседневной жизни, так и под вечерний образ. Нане, я тебя поздравляю. 5 лет твоему творчеству. Сегодня такой прекрасный праздник. Почему решила сделать его сладким? Потому что мое творчество несет с собой любовь. А для меня любовь, она очень сладкая. Хотела бы позвать свои новые показы новых моделей, новых деток, новых мам. Также в своих показах я хотела бы видеть всех мам, которые уже принимали участие в моем шоу. Потому что они мне стали родные. Их детки уже немножко, наверное, мои детки. Дарить любовь и радость этому миру. Давайте его зажигать. Це було ювілейне фешн-шоу від Нані Сабріні. Воно зроблене з любов'ю, народжує ніжність та несе добро. Адже дітки – найкраще, що є в нашому житті. З великою любов'ю до вас, Одеса Fashion Channel та я, Руслана Орленко. Па-па! Я не кашу, я не